До міжнародного аеропорту Львів імені Данила Галицького прибув літак з черговою партією військової допомоги. Канадські партнери передали Збройним силам України снайперські та автоматичні гвинтівки, кулемети з оптичними прицілами, пістолети, прилади нічного бачення та інше військове спорядження. З нашої точки зору, надання цієї допомоги – це абсолютна необхідність для українців задля захисту себе від російської агресії. І ми пишаємося можливістю надати цю летальну зброю. І сподіваємося, що ми надалі будемо розвивати нашу співпрацю в майбутньому. Вантаж доставлений в рамках технічної угоди між Міністерством оборони України та Департаментом національної оборони і Збройних сил Канади щодо проведення заходів військової підготовки в Україні. Хочу подякувати за цю допомогу, за цю оборонну підтримку і ту оборонну зброю, яка буде допомагати нашим військовослужбовцям стримувати агресію Російської Федерації. Ми показуємо, що ми є єдині, і саме це ми переконані буде стримувати від Путіна, від реальної агресії, збройної агресії. Разом з нашими партнерами ми зможемо воювати, відстояти наш державний суверенітет і територіальну цілісність. Це вже друга партія військової допомоги від канадців. Перший вантаж прибув 4 лютого. За інформацією Міністерства оборони, найближчим часом Канада направить додаткові рейси з оборонним озброєнням для України. Ксенія Гончук, Ростислав Борисов, Військове телебачення.